Моїй дочці 5 років, і мені б хотілося, щоб вона влітку якісно відпочила на морі. Друзі радять поїхати або в Туреччину, або на європейські курорти. Однак мені стало цікаво, чи може вона так відпочити в Україні. І я знайшов це місце. Тут вода, мов парне молоко, тут мілкі пляжі, а на 20 тисяч населення, уявіть собі, 31 дитячий табір. І це не враховуючи купи санаторіїв та пансіонатів. Інспектор міста у Скадовську. Кожного року у Скадовську відпочивають тисячі дітей. Та чи все тут безпечно для маленьких шибайголів? Адже у ЗМІ постійно з'являється інформація, що у море поруч із пляжами, де купаються діти, зливають нечистоти. А в таборах трапляються масові отруєння. Що ж робить Скадовськ із вашими дітьми? Оздоровлює чи калічить? Ходімо з'ясуємо. Саме час перевірити, за що люди 12-15 годин стікають потом в потягах море і пляж. А оскільки це дитячий курорт, то і пляж ми будемо перевіряти дитячий. І якщо це місце для найменших відвідувачів, то тут все має бути нереально комфортно і надзвичайно безпечно. Я на море. До речі, стосовно пляжів, в світі діє міжнародна програма «Блакитний прапор». Блакитний прапор є знаком якості і вручається тим пляжам, які пройшли серйозну перевірку. По всьому світу більше 4000 таких пляжів, а от в Україні лише 10. Чи стане дитячий пляж Скадовська 11-тим? Зараз я перевірю, як працюють рятувальники, і для цього я влаштую невеличку провокацію. О, нарешті! Літо, море, пляж! Так і хочеться потонути. Якщо тут такі богині рятують, то можна і втопитись. Я навіть на дихання рот в рот згоден. Але втопитися тут виявилося дуже непросто, тому що море тут буквально по коліна. Зроблю вигляд, що у мене серцевий напад. Схоже, рятувати мене ніхто не поспішає. Підійду ближче до берега та спробую ще раз. Якби мій серцевий напад був справжній, то це був би останній випуск програми «Інспектор міста» з Володимиром Остапчуком. Ніхто не кинувся мені на допомогу. Рятівних вишок на пляжі я не бачу. Тож запитаю людей, де ховаються місцеві рятувальники. А рятувальники де, ви знаєте? Немає. Немає? На дитячому пляжі немає рятувальників? Ну, може далі, там є, ми ж там не були далі. Іду далі і нарешті помічаю рятувальника. Добрий день. Добрий. Я є президент міжнародного фестивалю повітряних зміїв. Знову невдача. Президенти на пляжі є, а рятувальників немає. Ага, та ну, нам треба президент пляжу. Президент на пляжі немає. Немає, бачите? Рятувальників я так і не знайшов. Але раптом помічаю, як на пляж заїжджає машина, та ще й поліцейська. На пляж не можна нікому заїжджати, окрім української поліції. Оце справжні рейнджери. Прямо Техас, слухайте. Може, поліцейські скажуть, де рятувальники, яких я не знайшов? Від мене тікає, поліція тікає. Ш-ш-ш. Ей! Оу! Оу! Поліція! Я поліцію наздоганяю! Стоять! Куда? Куда? Стріляю! Я ще за поліцією не бігав. Та стойте ж! Ну, добрий день, вас ще не наздоженеш. Фу, я за вами біг, почекайте. Я вже не такий молодий, ганятись. Інспектор міста 1+1, Володимир Остапчук, старший сержант. Я чи як там? Не знав. А де рятувальники на цьому пляжі? Ой, це запитання не до нас.
Так до кого звертатись? Де знайти цих рятувальників? Ну, ми вам не підскажемо. То ви не знаєте, де вони? А може, на причалі там. Люди не знають, де рятувальники. Навіть поліція не знає, де рятувальники. Що ж, схоже, єдині рятувальники, які тут є, ось ці. Дівчата, може ви рятувальниці? Ні? Давайте швиденько тоді селфі зробимо. Це я дружині. Ще на роботі. Що ж, наступним, в кого спитаю про рятувальників, буде мер міста. Сподіваюсь, він знайде відповідь на це питання. Блакитний прапор цьому пляжу точно не світить. Та чи відповідає він хоч елементарним українським нормам, згідно яких на пляжі обов'язково мають бути обладнані роздягальні? Продовжуємо інспекцію пляжу. Я побачив тут роздягальні. Давайте перевіримо їх. Тут є гачки, все закрите, в принципі. Це ще так нічого. А мене точно тут не видно? Трохи видно, так? Добрий день. О, пляшечка. Ви могли б подумати, що це сміття? Ні, це якраз смітничка, бо хтось культурний недопалок кинув всередину цієї пляшки. Інших смітничок я на території пляжу не знайшов. Одразу біля роздягалень я помічаю дивну споруду. Вам не страшно тут сидіти під ось цим? Що за конструкція така? Ні? Дивіться, балки просто, якийсь шифер поламаний. Може, наче ці конструкції ще з 19 століття. Але я сподіваюся, що це звільнили місце під новітні сонячні батареї, які тут повісять, і це буде альтернативна енергетика. Ви трохи відляжте на метр, бо зараз ця штука ще впаде на вас. Гострим причому шматком зараз на людей. З безпекою на пляжі проблем. А от сервіс, схоже, на рівні. Домашні смачні обіди. Креветки з пахлавою на пляжі бачив. Але домашні обіди зустрічаю вперше. Добрий день. 35 гривень і обід твій. Давайте. Ні, серйозно. Серйозно? Пюрешка з котлеткою. Так, як вас звати, скажіть? Та замість відповіді жінка починає лаятись. Відійшли звідси. Як ви з клієнтом розмовляєте? Ви такий клієнт. Дайте їсти мені. А потім у неї наче чорт вселився. Дайте мені котлетку і пюрешечку. Дайте мені котлетку і пюрешку. Погрі звідси. Дайте мені... Так, пішов геть. Не кради гаманець. Злодюшка. Я варіжка? Дайте мені котлетку. А є у вас ліцензія? Як ви це продаєте людям? Я вас опитую зараз. Пішов геть. Ти не міліція, ти не податкова. Вали звідси. Де ваша ліцензія? Покажіть свої документи. Будь ласка. Моя прес-карта. Дивіться. Печать, можете подивитися все. Тепер підійми. Я киянка, я до тебе доберусь, щеня. Де ваші документи? Як ви це продаєте людям? Зараз я тобі покажу. Шкода, що поліція вже поїхала. Зафіксувала б напад на журналіста. Це моя колишня. Хотів я поїсти на пляжі Скадовського, але це дуже щирий, гарний народ, який дуже інтелігентно спілкується з своїми споживачами. Але харчування я все ж таки перевірю. Для цього я вже відправив своїх агентів у кафе, яке поруч із пляжем. Вони влаштують там невеличку провокацію. А я поки помічаю якусь дивну купу. Це сміття, яке просто на пляжі перед входом в воду. Так. От я знімаю взуття і йду на пляж. Я таких лікувальних, йодованих, насичених, красивих пляжів не бачив ніде в світі. Ото і їсте в свої Туреччини, Єгипти і Об'єднані Арабські Емірати. А тут в Скадовську. Візьмеш гарненько. А? І тако на голову. І поїв. І ще й йодом збагатився. Насправді це просто схоже на скирту гною. Це нереально смердить і не має бути на жодному пляжі. Схоже, тут немає нічого, окрім роздягальні, що мало б бути на пляжі. Навіть туалету не бачу. Відпочиваючі підказали, що він таки є. Але чомусь за територією пляжу. Мені підказали, що тут є біотуалети, які коштують по 5 гривень. Але на пляжі має бути громадський безкоштовний туалет. І він тут є. Знайомтесь. Це туалет? Уф. Шум зараз нудить.
Значить, я так думаю, що туалет взірвався, і все, що було зсередини, почало відкладатися тут ще за палеоліту. Боже, пляшки, бруд, екскременти. І це називається єдиний безкоштовний туалет на цьому пляжі. На всьому, тут 400 чимось метрів. Душових кабінок тут взагалі немає. Ну, а рятувальники — це вже питання до міської влади. Провівши інспекцію цього пляжу, я почав втрачати віру у те, що це місце може бути курортним. Аж доки не зустрів ось цю жінку. Доброго дня. Добрий день. Ви зараз стоїте як рятувальниця, мабуть, да? Ви когось пильнуєте? Ні, наглядую за своїми дітками. А, це там ваші, так? Так. Ти що, відпочиваєте тут? Відпочиваємо, ми кожен рік приїжджаємо сюди. Як вам тут? Море, грубо говоря, дитину поставило мені на ноги. У вас хлопчик, дівчинка? Да, хлопчик. Хлопчик, мене, так. Да. А яким чином? Дитину травмували при родах, дитина взагалі лежача була. Не назвала. Ну, скажімо так, практично головного мозку немає, це одна вода. Де-не-де є сіре вещество. А як ви вирішили? Вам сказав хтось, що їдьте сюди, це лікувальне море? Ні, це особисто моя думка. Да. Пісок і воздух, це багато чого значить. Для Це лікувальний ефект, да? Так. І справді, жінка не помилилась. Морське повітря на узбережжі міста дійсно унікальне. Через невелику глибину вода у морі прогрівається до 28 градусів. У цей самий час водорості і грязі починають насичувати повітря йодом, хлором і бромом, надаючи йому лікувальних властивостей. Лікарі не дозволяли, тобто, якби йому, якби вони сказали, це противопоказано. Але коли я його привезла, тобто, подячую дитиною. Привіт! Вітаю! Привіт! Ого, нічого собі вимахав! Так. Да. Високий. Да, нам на сьогоднішній день вже 15 років. Так, да, я бачу, вже скоро мене отакий вже буде. Да. Клас. І море подобається? Море подобається, слава Богу. Тобто, якби, що є такі ще моря, угу. І повітря таке. Слухайте, прямо якесь мертве море у нас виходить, так? Да? Ну, як в Ізраїлі. Я думаю, що так. Тільки трошки треба обустроїти пляж. Тут же ж не так і багато треба. Просто оце захаращене все, вичистити, пісочку насипати і все. І ми з вами согласні на всі 100%. У нас є лікувальні моря. І ось є приклад, який показує, що можна ставити на ноги, можна приїздити. Ось Василь. Який нам підтверджує. Єдине, що треба, просто трошки попрацювати. Оце захаращене місце зробити цивілізованим. І все. Ви велика молодець. Дякую вам. Дякую. Щасливо. З чистотою пляжу, піску, все зрозуміло. За ось ці скирти гною і такий стан пляжу, звичайно ж, тут тільки ганьба. І замість блакитного прапору тут має бути написано «небезпечно для життя» і коричневий прапор. З пляжним відпочинком мені не пощастило. Сподіваюся, з харчуванням буде краще. На пляжі мені поїсти не вдалося, тому що жіночка і ганчірка були не надто привітними, однак мені порадили кафе «Молодіжне». І я вирішив його проінспектувати, як же харчуються туристи в Скадовську. До речі, тут уже прийшов наш агент і чотирилапий експеримент-провокація. Добрий день. Доброго дня. Інспектор міста, канал 1+1. Добрий день. Привітаю. Проходьте. Дякую. До речі, від нас ніхто не тікає. Це дивно, тому що, як правило, люди розбігаються або б'ють ящиками. Ходімо, може хтось із нами піде навіть. Схоже, тут так тепло зустрічають навіть тих, кого в кафе пускати не можна. Добрий день. А що, у вас є паспорт на пасіка? Він показував? Ні. Ти показував свій паспорт? Знайомтесь, це наші агенти Анастасія, Богдана та пес Хаят. І тим, що вони тут, працівники кафе порушили правила благоустрою території міст, згідно з якими у заклади громадського харчування категорично забороняється приходити з тваринами. За законом чотирилапих не можна відвідувачів в кафе. Ну, ми вже познайомилися з песиком. У нас ще в Україні діють закони часів СРСР. Де чітко написано чорним по білому, що вхід із чотирилапими улюбленцями заборонений. І за це навіть штраф є. Да. Що ви кажете? Кажу, прикро, що в нас так все в країні. Аня сказала печалька, вона не сказала бідна. Починаю інспекцію. Відразу біля входу помічаю дитячу кімнату. Виявляється, головні клієнти цього закладу – діти. І для них тут безліч розваг. Так. Ой, тут у нас є дітки. Привіт. Здрастя. Як вас звати? Ксюша. Ксюша і? Банда. А, клас. Ксюша, це твоя мама? Так. А, ну то чого ж ти мовчиш? Мамою виявилася власниця кафе.
Як ви взагалі вирішили цим зайнятися? Оскільки в мене маленькі діти, я просто сама переживаю, як мати. Буває, підеш кудись посидіти з дитиною, а дитина сидить і їй немає чим зайнятись. І ми вирішили зробити місце, де в дітей будуть розваги, щоб батьки спокійно відпочивали, а дітки гралися. Ви зробили дитячу ігрову кімнату. Так. Це, до речі, дуже класна штука. Я, ну, європейська практика, в принципі, майже в кожному закладі, особливо якщо воно сімейного типу, там є ігрова кімната. Є у вас аніматор тут чи немає? У нас є аніматори, приходять дівчата, і три рази на тиждень у нас дитяча дискотека. Вау! Тебе хто запрошував? Хлопець, який запрошував на танець? Ні, мама не дозволяє. Мама дивиться, да? Дитяча дискотека, клас. Так, а у вас, я бачив, ще на дворі є майданчик, да, дитячий? Так, там гойдалки, батут дитячий. Навіть у залі є кілька дитячих атракцій. Бачите, всі, як правило, роблять розваги для дорослих, а ви зробили для всієї родини, да? Так. Аерохокей у вас є, настільний теніс. Це ви купували? Ну, так. І я, як батько, можу величезний плюс вам поставити за ось це дитяче крісло для малечі. І от за цей дитячий столик і стільчик, тому що в кого зовсім маленькі дітки, там 4-3-2 роки, вони хочуть малювати. Їх можна посадити тут, і вони собі будуть це робити. Оце класно, це молодці. Ви граєте в настільний теніс? Син грає. Артем, іди сюди. Артем – це син, да? Так, Артем, ви допомагаєте, мабуть, да, мамі? Так, працюю офіціантом. Ух ти, офіціантом працює? Так. Так, а скільки вам років? 18, вже закінчив школу. А, то ви цього року будете поступати? Так. Куди поступає син? КПІ. В КПІ, з гордістю сказала мама. Ким будеш? Програмістом. Програмістом, якщо поступиш. Я зараз жартую, ти, звичайно ж, поступиш. У мене з'явилася ідея. Ти граєш в теніс? Погано. Так само, як і я. Значить, на кону у нас табличка «Гордість або ганьба міста». Якщо програєш ти, отримаєте ось цю табличку. Якщо ти виграєш, вона буде червоного кольору, там буде написано «Гордість». Так, ну давай. Мої подачі. Чотири-чотири. Фінальний п'ятий раунд. Хто зараз переможе в нашому змаганні? Той отримає табличку «Гордість». Хто програє, той залишається в Скадовську. Ну що? Команда знімальна, ви хочете мене залишити в цьому місці назавжди? Молодьошка! Молодьошка! Єс! І це значить, з рахунком 5-4, Оксана всиновлює мене. Жарти жартами, але що насправді отримає молодіжне, покаже інспекція кухні. Розкажіть мені, де у вас тут миється посуд? Ось тут, давайте тут почнемо. Так, вітаю, добрий день. Одразу помічаю, що на кухні брудно і повно немитого посуду. Схоже, двох дівчат явно замало, щоб впоратися із такою кухнею. Ой, так. Значить, ви тут миєте, правильно? Так, оце в цих мийках у нас відбувається миття посуду. Це перша мийка, це вже друга чистова, я так розумію, правильно? Я не дарма про це запитую. Агенти бачили, як посуд миють водою з чайника. Як ви грієте водичку? Чайником гріємо воду і вливаємо. А, відро ви змішуєте? Розмішуємо, да. Незрозуміло, чому дівчата гріють воду в чайнику, якщо поруч висить бойлер. Оксана! Так, слухай. У нас тут питання до вас є. Значить, дівчатка каже, що вони гріють в чайничку воду, в відрі і змішують. Але тут є бойлер. Чому? Є бойлер, але він не дуже гарно працює. Ми його вмикаємо, а температура майже така, як у крані. Зламав, давно зламався? У минулому році. Ну це ж дівчатка, дивіться, їм кожен день треба мити посуд. А вони мають оце з чайничком ходити, кип'ятити. В мене було таке в дитинстві, розумієте? Я із Умані, і там не було гарячої води. Постараємось зробити, щоб усе було добре. Значить, а це у вас вже митий посуд, так? Так, да, чистий посуд. Чистий посуд, який ви подаєте ось людям, ось тут у нас виноситься, да? Це контактна лінія. А скажіть мені, звідси і брудний посуд забирається? Да, правильно? Да, все через окне, одне віконечко. Так, звісно. Будь-яку тарілку вибирайте на ваш смак. Ну, обирайте.
Ну, будь-яку, яка на вас дивиться, мені бабуся так казала. У нас є алюмінометр, зараз який ми перевіримо, наскільки чиста тарілка. Значить, ви потримаєте, у вас чисті ручки? Ну, потримай, бо мені робити. Так, стоп! Чисті руки, тоді тримайте. Значить, я вам розкажу, це такий швидкий експрес-тест. Ми зараз перевіримо, наскільки чиста ваша тарілочка. Це дуже просто перевірити. Ми так гарненько тут сконтактуємо, потім візьмемо реагент. Потрапить туди, ми потрусимо. І зараз ось такий спеціальний прилад, в який ми вставляємо. Стоп, почекайте, тарілочку не відкладайте далеко. І 15 секунд нас відділяє від правди. Це моя улюблена рубрика в програмі «Інспектор міста». Значить, має бути до 10. Натискаємо 15 секунд. І каже, що Іра і Таня... Тринадцять! Це не супер результат, тому що стерильно це 0, 10 – це норма, але повірте мені, я бачив, коли тут було 3 або навіть 4-значне число. Що це таке? Духовка для піци. Для піци. Давайте я її відкрию. Я і так неозброєним оком бачу. Дайте мені серветку, будь ласка. Скільки ви піц готуєте за день? По-різному. Буває до 10. 10 піц. От 10 піц кожного дня. От тут брудно. Танечка, це ви маєте мити оце? Чи хто? Боже, який жах. Боже, тут я не здивуюсь, якщо муху навіть запекли разок. Так, Оксана. Стаття витрат збільшується. Бойлер. Виділити миючий засіб на цю пічку для піци. Давай дощечку перевіримо. Це ви ж тут м'ясо нарізаєте. Муха, бачите, лазить по дощечці. Боже, яка краса. Ви розумієте, в чому основна проблема? В тому, що дерев'яна дощечка завжди буде збирати мікроби. Виявляється, тут все знають, але чомусь продовжують використовувати дощечки, в яких плодяться бактерії. Для наочності я вирішив провести тест. В 63 рази. Уявляєте собі? От там 13, а тут привіт, мікроби! Привіт, мікроби! Сподіваюсь, це був останній день, коли на цій кухні дерев'яні дощечки. Ходімо до холодильників. Ну що, давайте, Іра, відкривайте. Та-дам! Там-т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 ам. Значить так, перше можу сказати, що дуже добре, що все у вас накрите, це раз. По-друге, підписане, це два, з числами, датами і стікерами. І те, що воно по сусідству не свариться між собою. А от у іншому холодильнику не все так добре. Оце те, що псується, це по-перше. По-друге, чого тут нарізане м'ясо? Поруч із сосисками зберігав. От бачите, хто це понакидав? Просто взяли і понакидали, да? Візьмемо ще цей балачок, візьмемо, перевіримо. А де тут стікер? М'ясо, ти чиє? Ей, м'ясо! Ви так продали всі ті хаті. Всі ті хаті. Це хто це такі? І ви купуєте не для себе, для реалізації. Там, де немає стікера, скільки воно в них лежало, невідомо, і скільки воно у вас лежить, теж невідомо. Ми перевірили обидва холодильники, де зберігаються продукти. Ну і у вас є всі стікери майже на продуктах, окрім незрозумілої партії балака, яку ви кажете, що ви купили сьогодні в магазині. Сметанку накрить, ковбаску сховать. Ірочка, йдемо далі. Що це таке? Чого воно тут у вас? Це щітки. Таке воно. Що тут у нас? Це в нас продукти. Це риба морожена. А, морожена риба. Так, морожена риба. Це кілька. Кілька? Так. А ну чекайте. Вуха свиняч нарізані. І тут написано вжити до 18 липня. А сьогодні яке число у нас? 24. Тобто вже тиждень вони все? Напевне, ми прогавили. Та навіть більше за протерміновані вуха мене здивувала ось ця кімната.
дивіться далі. Несподівана знахідка у кафе. Боже. Це перед вами середньовічна катівня. Іра, скільки тут людей закатовано? Які таємниці дельфінарію захищатимуть кулаками? Я кажу, вийдіть звідси! Не зрозуміло з першого разу. Що ви робите? Та що чекатиме інспектора у дитячому таборі? Якщо треба, моїх дітей я підходжу з вертухи, навалюю. Поліція, будь ласка, приїдьте негайно. Тут озброєний напад, група більше 10 чоловік. Інспектор у Скадовську. Дитячий пляж справив на нас вкрай гнітюче враження. А під час перевірки харчування ми натрапили на дивну кімнату у кафе «Молодіжне». Боже. Ну що це так було? Це середньовіччя. Шановні відвідувачі нашого музею, значить, це перед вами середньовічна катівня. Я таке бачив, значить, датовану 12-м, максимум 13-м століттям. Це якась брудна зверху перегородка, вона вся погнила, вона вся пориржавіла. Обережно у нас тут мікрофони, вони всі в павутиння заходять. І тут живе хто? Відьма. Подивіться, це не може бути таке вплив. Не може, гляньте. Іра, скільки тут людей закатовано? Скільки комарів полягло? У кафе «Молодіжне» ми перевірили кухню. І я вам скажу, що ця інспекція була схожа на гру нашої національної збірної з футболу. Починали ми гру дуже непогано. Але в другому таймі нас повністю розгромили із рахунком 5-0. На жаль, не на нашу користь. Інспекція завершена. Я готовий оголосити своє рішення. Вітаю всіх. Це програма «Інспектор Містана» 1+1, Володимир Остапчук. Ви дуже приємні люди. Ви дуже симпатичні. Офіціанти, які сказали на кухню, будь ласка. Куди вам треба, будь ласка. З чотирилапими улюбленцями, будь ласка. Це приємно. Я побачив, що це ваша справа сімейна. Я побачив, що тут бідно, але затишно. Що тут дитячого більше, ніж на дитячому пляжі, який ми сьогодні інспектували. У вас є дитячий ігровий майданчик. У вас є дитяча кімната, в яку можна сходити. У вас є столик навіть і аерохокей, розумієте? Я б залюбки сюди прийшов з дочкою 5-річною своєю. Погрався, пострибав, посидів в дитячій ігровій кімнаті. Але, на жаль, не поїв. Тому що ми з Ірою відкрили холодильник. І краще б ми цього не робили, бо це була просто скринька Пандори. Там було м'ясо, на якому не було стікерів. Павутині, які були по всій стелі. Дощечки дерев'яні, які я бачив. Де в 63 рази більше за норму кількість бактерій. Правила є правила. Я знаю, що зараз будуть на мене сваритися з екранів мільйони українців і українок. Але сьогодні я не вручаю вам жодної таблички. І це, скоріше, для вас гарна новина. Тому що рівно за місяць ми проведемо повторну інспекцію. І я дуже хочу і сподіваюся, що ви виправите всі помилки, і та червона табличка зі словом «гордість» буде висіти у вас. Тому що поки що ви її не заслужили. Обязательно сделаем. Все сделаем. Точно? Ну, конечно. Зробить мама? Да. Ксюш, ну, якщо дитина сказала, значить точно. Все, дякую. В принципі, це миле і затишне місце. Єдина проблема – кухня. І слава Богу, що тут не було жодних поки що отруєнь. Однак на курорті дуже важливо. В разі такого розладу вам, щоб надали кваліфіковану медичну допомогу. Тому наступне ми перевіряємо – медицину. Ми в Скадовській районній лікарні. Це гінекологічне відділення. І саме з цього місця ми починаємо інспекцію медицини. Ми недаремно обрали саме пологове відділення. Кілька років тому тут трапився прикрий випадок. Після кесаревого розтину у тілі жінки лікарі забули серветки, з якими вона проходила 4 місяці. Ми знайшли цю жінку.
Відкрито спілкуватися на камеру вона не захотіла, проте повідомила, що лікар, який робив їй операцію, досі працює у лікарні. А з ваших тих речей хто остався? І вона просто гінеколог, дуже роботи. Тож ми спробуємо розібратися в обставинах цієї справи і з'ясувати, наскільки компетентний персонал лікарні. Добрий день. Це програма «Інспектор міста» на каналі 1+1. Тришаком Олександром. Дуже приємно. А нам сказали, що у вас є тут завідувач відділення. Є завідувач відділення, ага. Зараз я його запрошу. Супер, дякую. Так, а ми поки вдягаємось, тому що це все-таки лікарня. Бо ми з вулиці і... Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Вітаю. Програма «Інспектор міста» Володимир Остапчук. Вітаю. Ви, певно, завідувач відділення, так? Так. Поки мої агенти шукають лікаря, який робив операцію Тетяні, я перевірю, в якому стані тут маніпуляційна. Так, це в нас маніпуляційна. Це у вас ліки, всі вони підписані. Ось термін придатності до 12.2021 року. Так, шприци. У нас все закрите, все стерильне, все в упаковках. За що точно я можу вас похвалити? Те, що у вас є гулкоспалювач, він є в кожному відділенні? Кожному. Бо є лікарні на кілька тисяч місць, і там жіночки, я бачив, медсестри вручну це роблять. Просто вручну. Кожному відділенні. Саме час перевірити, чи знає персонал свої обов'язки. Ви медична сестра, так? Гінекологічне відділення. Олена Миколаївна. У нас є невеличкий екзамен. Ви ж як медсестра маєте знати, які ваші посадові обов'язки. Та, схоже, ці слова неабияк стурбували Олену. Можна я зараз вийду на секунду? Я таблетки вип'ю, я нервничаю. Давайте. Все, вона до нас не повернеться. Але чому хвилюватися, якщо ти добре знаєш свою справу? Про ін'єкції. Які розчини категорично заборонено вводити в вену? Масляною. Відповідь правильна. Чому обов'язково пересвідчитись потрібно перед пункцією вени? Перевірити наличие воздуха в шприце. Так, є. Як правильно вводити сильнодіючі препарати? На фізрастворі розводимо його. Ми чистий ніколи препарат не вводимо в вену. Так, добре. І давайте останнє запитання. Що означає, якщо навколо вени під час ін'єкції з'являється випинання? Ваші дії. Прекратити ін'єкцію. Перше. Значить, опять же, убрать шприц, приложити салфетку спиртовую і вияснити причину, чому. Може бути, з вени вийшла, може бути, у неї... Ну, в принципі, у нас алергічних реакцій, як такових, не може бути, тому що ми завжди робимо... Перевіряєте, так. Пробу робимо. 5 з 5? Я вас вітаю. Спасибо. Ця медсестра свою роботу знає. Але чи всі тут такі? Піду до операційної. Саме там має бути лікар і медсестра, причетні до випадку, який трапився з Тетяною. Може, тата так довго чекали, поки дзвінок спрацює, що вже писали ім'я дитини? Але, схоже, нам тут не сильно раді. За 10 хвилин очікування двері таки відчиняють. Ми йдемо в пологовий зал. Саме в ньому робили операцію Тетяні. В першу чергу перевірю, наскільки тут чисто. Тут чисто, як ви думаєте? Ну, так. Ну, не треба, стерильно. Треба не більш... Стерильно. Не стерильно, але чисто. Брудний – це коли наш диво-апарат покаже цифру більш ніж 10. Стерильно – це 0. Ви оптиміст чи песиміст? Я оптиміст, звісно. Скільки? Звісно. Скільки? Да. Від 0 до 10? 12. 12? Тобто ви не впевнені, що тут прям зовсім чисто? Я уверен. Ну, я вам скажу, що ви не до кінця оптиміст, тому що тут 9. Да. О, тут уже і оплески пішли. Найбільш радіє операційна медсестра відділення. Саме вона разом із хірургом повинна слідкувати за кількістю перев'язочних матеріалів до та після операції. Тож перевірю і її. Олена Валерівна, це ви людина, яка асистує лікареві під час, ну, наприклад, кесарів розтин, так? Під час операції самої, що ви робите? Слідкую за стерильністю. Так. Інструмент. Також дуже важливо знати кількість інструментів та стерильного матеріалу, які рахуються після операції. Тобто ви проводите підрахунок? Звісно. Що ж, добре, що ви самі про це заговорили.
Ну, ви розумієте, що про підрахунок матеріалів ми запитали не просто так, просто це був випадок. Не знаю, я не працювала. Ви не працювали? А хто працював із вас? Ви працювали? Немає. Чому без коментарів? Ну, бо немає тої людини, яка може прокоментувати. Угу. А от я в цьому не впевнений. Мої агенти доповіли, що лікар, яка робила операцію, досі тут працює. І я хочу поговорити з нею просто зараз. Почну одразу з головного. А ви пам'ятаєте цей випадок, ну, так? Ну, пам'ятаю, добре. Це було десь 2 години ночі. Угу. Я зібрала операційну бригаду. Тобто був екстрений кесарів? Так. Закінчується операція, я завжди говорю, салфетки, інструменти всі, всі. Ну, так і було сказано, всі. Ми виписали її на 4-ті сутки, аналізи всі замечательні, все. Ну, потім помітила, що в неї якісь випуклості. Угу. Ну, вона прийшла, зробили всі аналізи, аналізи всі нормальні, все. Ну, ми направили її на в Херсон. В Херсоні якраз і з'ясувалось, що під час кесаревого розтину у тілі Тетяни забули серветки. Херсонські лікарі провели операцію і дістали їх. Ми дали їй гроші на цю операцію. І що далі було? Вона подала на суд. Ну, і судилася. Цікавий поворот. Тож, виявляється, було слідство. Ми намагалися зв'язатися із Тетяною, аби уточнити деталі цієї справи, але на дзвінки вона не відповідала. Ви були відповідачем? Да. Операційна сестра, вона дала свідчення, що вона не винувата і так далі. Тобто людина, яка мала порахувати серветки, дала свідчення, да, що вона ні в чому не винна? Я так розумію, ця медсестра не працює вже тут? Ні. І слідчий сказав, що вся відповідальність лежить тільки на хірургові. Моя вина то є, в якому сенсі. Досить дивна картина. Слідкувати за матеріалом повинна саме медсестра. Та якщо вона знехтує своїми обов'язками, то відповідати за це буде не вона, а хірург. Не дуже справедливо, як на мене. Але саме так виписаний закон. Можливо, якби суд тривав і далі, то він би якимось чином встановив і вину медсестри. Але в Ірини Олексіївни просто не вистачило сил продовжувати цю тяжбу. В присутності адвоката вона отримала 70 тисяч. І все. Ви знаєте, воно мене вже так достало, що я вже не могла ні жити, ні спати. Ні. Ви вирішили просто заплатити гроші і забути. Нам вдалося знайти судову справу Тетяни в єдиному державному реєстрі судових рішень. І там дійсно вказано, що сторони дійшли згоди та постраждала отримала грошову компенсацію. Шкода, що Тетяна так і не відповіла на дзвінки. І не змогла чи не захотіла сама якось це прокоментувати. Дякую, все, ми поставили крапку в питанні. Дякую. Дякую. Схоже, конфлікт вичерпано. Сторони не мають претензій одна до одної, дивує тільки те, що відповідальність у цій справі понесла лише одна людина. Та як би там не було, я радий, що ми розібралися в цьому питанні. І тепер можемо оголосити фінальне рішення. Я ще раз всіх вас вітаю. По-перше, у вас дуже кваліфікований персонал. Тому що ми не просто так робили тестування. Ось Олена Миколаївна, яка майже втратила двічі свідомість і ходила пити пігулки. Ми побачили, що ваші маніпуляційні ідеальна чистота. Все відповідає тому, як мають зберігатися медикаменти. Ми були у вашому пологовому залі. Є такі лікарі, які, можливо, іноді допускають помилки, як ми бачили ситуацію, але вони беруть на себе відповідальність і з честю несуть цю професію далі. І ви з честю, я б навіть так сказав, гордістю несете це звання. Отримайте звання «Гордість міста». Ура! Це ви заслужили в першу чергу. Завідувач відділення, і ви всі великі молодці. Це правда. Дякуємо вам. Це був тяжкий день. І хочеться якомога швидше поселитися в готель і, звісно ж, проінспектувати його. Тим паче, що він не звичайний, а all-inclusive. Номер, який ми забронювали в цьому готелі, затишному, коштує 3100 гривень. В принципі, за ці гроші в Туреччині можна спокійно в 4-зірковому готелі зняти 2-місний номер. Тому ми зараз будемо порівнювати український all-inclusive із турецьким. Ходім. Вітаю. Програма «Інспектор міста» Володимир Оставчук. Ми б хотіли проінспектувати ваш готель і взагалі дізнатися про український all-inclusive.
для журналістів є така інформація від наших юристів. Юристів? Схоже, до нашого приходу непогано підготувалися. От ми тільки прийшли і сказали «доброго дня». Ми програма «Інспектор міста», нам зразу показали ось цей папірець. Пам'ятка, ви це сказали. Пам'ятка виявилася забороною на зйомки. Але ми також непогано закони знаємо. Чекайте, значить, готель – це приватна власність. Так. Але він зустрічає людей, які є його споживачами. Правильно? Будь ласка, поселяйтесь, так. Заповнюйте анкету, оплачуйте кімнату, переконайтеся в якості наших послуг. Щойно я сказав, що номер ми вже забронювали, навіть оплатили, як з'явився чоловік у дивному вбранні. Я перепрошую, ви хто, скажіть, будь ласка? Олександр Миколаївич. А ви хто тут, в готелі? Юрист. Дивно, жінки називають чоловіка гостем. Сам же він заявляє, що юрист. Та дуже скоро з'ясувалось, що він і є автором пам'ятки для журналістів. Нас обслуговує адвокатська фірма «Єфімов і партнери». Ви Єфімов чи ви партнери? Єфімов. Ви Єфімов? Ага. Це ви і є, да? Це ви написав? Так. Але далі ситуація стала ще цікавішою. Бо я можу нікого не пускати на свою територію. А це ваша зараз територія? Чекайте, ви юрист чи власник? Я ще журналіст. Так. І викладач. Так, то ви то чого ж ви мовчали? Вирішивши всі юридичні питання із юристом, власником та гостем в одній особі, ми нарешті змогли розпочати інспекцію. І виявилось, що це не просто all-inclusive, а ще й кіндер-готель. Такі готелі, в першу чергу, облаштовані для відпочинку батьків із дітьми. В них безліч розваг для дітей. Кіндер-готелі особливо популярні в європейських країнах. Ми прийшли на внутрішній дворик. Значить, тут є у нас басейн, тут є невеличка, це дитяча, мабуть, гірка. Ну, бо великі люди сюди навряд чи спустяться. Буває. Схоже, готель і справді кіндер. Але окрім цього, ще і хай-тек. У вас є сонячна енергія? Угу. Оце крута історія. Такого я в готелях, до речі, в Туреччині не бачив. Це коли ви поставили? В березні. І вигідно так з сонячними батареями? Ну, побачимо. Хоча б рік прийде, побачимо. Ага. Тут дитячий майданчик. Ходімо подивимось на нього. Ось у нас є гойдалка дитяча. Вона, ну, це такий мінімалізм. Це щоб дитина довго не відпочивала. Це хто малював? Це ваші відвідувачі? Діти. Дітки, так? Да? Угу. Ви використовуєте дитячу працю? Вони... Я жартую. Бачите, ми її розфарбували, потім так. Зафарбовуємо. Приїжджають інші дітки, фарбують. І знову перефарбовують. І знову фарбують. Вона може за один рік 4-5 разів оновитися. Серйозно? Так. Тут був інспектор. Ну, я вам скажу, деякі діти палять, тому що тут у нас сліди від сірників. Ще в нас не можна палити не на можна. Території. Не можна взагалі? Так. Я вам скажу, що, наприклад, в Туреччині, якщо вже порівнюємо, скадовський all-inclusive і турецький, там є місця для паління дорослих, але вони, звичайно ж, відведені якимось чином. У нас, є кав'ярня, є вулична тераса, от на вулиці, там, де ви заходили, тут, там тут не можна. Ось подивіться, звідси гарно видно ці сонячні батареї. Зараз це виглядає, ніби це ультрасучасний, новітній 2018 рік. Ми приймаємо сигнали. Ви приймаєте сигнали? З космосу. З космосу? Правда. Подивились на мене? Я тепер починаю розуміти, що не тільки власник, але й ви приймаєте сигнали з космосу. Так, ми всі разом приймаємо. Що кажуть в космосі? Кажуть, що все буде затишно. Все буде затишно? По чому долар буде в космосі, кажуть? Це взагалі не має значення. Коли є кохання? Ми не працюємо з валютою, ми приймаємо тільки українські гривні. Ага. Ну, коли гроші, вже не гроші. Ну що, ходімо далі. Ми оглянули територію. І для кіндерів тут дійсно більше, ніж для дорослих. Цікаво, чи так само буде у ресторані? По-перше, тут атмосфера така дуже приємна. І ось затишок у нас створюється завдяки ось таким, бачите, оберегам. Тут якийсь український соняшник, там ще щось. В такій тематиці яскраві. Так, і що у вас сьогодні на вечерю був? У нас є затишний мохіто, у нас є квас. У нас є компот, а алкогольні напої входять у вас за системою all-inclusive? Чому? Ми не торгуємо ми. В Туреччині, просто якщо ви знаєте, за системою all-inclusive там має бути соки. І на всій території протягом всього дня, аж до півночі, навіть на барі, є алкогольні напої місцевого виробництва. Бо вони на цьому заробляють. Так. Ми на цьому не хочемо заробляти.
Це були гості тиждень тому. Сказали, Наталя Івановна, а вас вечеряють там з вином, а мої діти сидять, а я не хотів би, щоб бачити. Я знаю, що у вас кіндер-готель, і вас цього не було. Зрозуміло, не хочуть псувати карму кіндер-готелю алкоголем. Порівнювати цей пункт із Туреччиною недоречно. А от їжу спробую порівняти. Так, що в нас тут? Ну, є у нас свіжі овочі, цвітна капуста смажена, вона тут є консервована. Є у нас тут морква, і салати, ну ніби морські, бо тут є морські водорості. Дуже дієтичне, корисне для здоров'я, немає нічого шкідливого. Тому, тут ви правило, молодці порівняно з Туреччиною. Як правило, 2-3 гарячі страви. Десерти у вас є? Десерти у нас, як правило, фрукти, овочі по сезону. Щось легеньке, там якісь тістечка, якесь печиво. Що це таке? Пригощає. Пригощає. Я згідно з Конституцією України, яка підтверджує право людини на те, щоб їсти, я беру цей десерт. Якщо юристи не проти. Вона не підтверджує це що? Право. Не підтверджує це? То мені не можна? Конституція не підтверджує це ну, право. Ну, ясно, Єфімов і партнери. Угу. Не знаю, там Конституція, це смачно. З їжею тут все досить непогано. Залишилось перевірити, наскільки чистий тут посуд. Виберіть будь-яку тарілку. Та самі вибирайте. Тут має бути до 10. У вас результат. Тарілці, яка стоїть і чиста для відвідувачів. Один. Вона майже стерильна. Ну це круто. Ходімо в номер. По дорозі в номер я знайшов іще одну кімнату для кіндерів. І не втримався, аби самому не впасти в дитинство. Так. Ні, ну з дочкою, коли в мене є вільна хвилина, ми обов'язково ходимо ось такі ігрові зони. Це класна фізкультура. Ой. Подивіться, які у нас тут розписи на стінах. Клас, море. Ось так мав би виглядати зараз Скадовський пляж. На острові Дрогач так і є. Це найбільший острів Чорного моря, 43 кілометри довжиною, 3 кілометри шириною в найбільшому місці. Там муфлони, лані, олені, кабани живуть дикі. Про острів Джерелгач я вже чув неодноразово. Він знаходиться у 6 кілометрах від Скадовська і його називають українськими Мальдівами. Тож завтра ми обов'язково туди поїдемо. А зараз нарешті час інспекції номера. 21 номер – це стандартний номер? У нас номери всі стандартні, він просто більший за розміром. Це на сімейний номер тут. Сімейний, ну тобто тут є, бачите, халати. Для двох дорослих. Для двох дорослих. Чотири рушники. Ось вони приємні на дотик. Ну, виглядають достатньо чистими. Так, а це у нас тут є сейф. В принципі, здавалося б, що мої документи зараз в сейфі сховані. Але якщо людині треба щось вкрасти, він просто бере цей сейф. Можна просто винести за цими документами. Та можна винести будь-який сейф. Ні, і вони всі, як правило, вмонтовані в стіну. Я вам скажу більше, що я можу спустити дитиною це. Трохи пізно для дзвінків. Вам вечерю. Алло. Мене покликали на вечерю. Але я хочу перевірити, наскільки швидко тут обслуговують номери. У вас є рум-сервіс? Ні. Немає рум-сервісу? Можемо попросити? Я доплачу, просто щоб мені в номер принесли. Я з сейфом в коридорі стою. Куди я вже піду з цього номера? Іменем Єфімови партнери, згідно зі статтею 49 Закону України про рум-сервіс, прохання клієнта – закон. А у нас тут є адвокати, партнери, юристи і аудитори. Добре, але все. Ось такий він підхід до клієнта. Ну це дивно, рум-сервіс має бути. Ну я стомився, я хочу, щоб мені принесли в мій номер, я заплатив за цей номер. Що ж, за цим параметром затишний програє будь-якому турецькому готелю. Адже там із обслуговуванням номерів немає жодних проблем. Але далі на мене чекав сюрприз. Ух ти! Нічого собі! Це круто.
так відпочивають люди, які приїхали в кіндер-готель. Але ми на роботі. Це у нас ліжко. У нас є два комплекти. Ковдри є. Так, ковдри чисті. Море пахне. Ні-ні, чекайте. Це сімейна пара, які були тут з Києва. Ні, він сімейний, вона ні. Вона приїхала до нього. Про це ми замовчимо. Але ну, це чисто, це чисто. Є у нас подушечки. Я завжди так роблю в кожному готелі, коли приходжу, знімаючи номер за 300. Гулять так гулять. Плям тут немає. Все достатньо чисто і охайно виглядає. Тут є столик, тут є тумбочка. А що тут є? Холодильник ми бачимо, телевізор. А тут у нас є що? Сніданки. З 8:30 до 9:00 всього півгодини. Індивідуальний графік ще буває. Перше чую про індивідуальний графік сніданку чи вечері. А ну розкажіть мені, що таке індивідуальний графік? У нас була делегація відпочиваючих дітей. Декілька сімей, які живуть в Манчестері. Вони їхали 5 діб. Виявляється, затишний дуже популярний у іноземців, які приїздять у Скадовськ на лікування. Курс дельфінотерапії 10 днів, 5 днів назад. 20 днів. Це 20? Вони їхали стільки, скільки були тут? Так. Це дітки, які хворі на ДЦП, на аутизм, які не бачать. Ну, різні в них є хвороби. Вони не можуть рухатись без допомоги батьків. Вони харчувалися з усіма разом в ресторані, але просто за індивідуальним графіком. Індивідуальний підхід до кожного клієнта. Залишилось перевірити ванну. Так, ванна тут велика. Я особисто люблю приймати саме ванну. Якщо ви купаєте малих діточок, ви знаєте, що їх в душі ну, теж не дуже зручно. Це рідке мило, мабуть, є, да? А немає шампунь у вас у цих одноразових наборів? Знову ж таки, порівнюючи, наприклад, із тим самим турецьким інклюзівом, ну, трошки так мінімалістично у вас. А де ж ця знаменита річ санітайз, коли клеїть? Немає у вас? Немає. Так, ну що, санвузол перевірили. Номер просторий, мені особливо сподобалось це ліжко для молодят, круто. Але якщо порівнювати за 100 євро в Туреччині, в 4-зірковому готелі, я думаю, що там буде більше і миючих засобів, і в принципі якось виглядатиме так, краще. Тому, ну не знаю, як для мене це трохи задорого за такий номер. На цьому наша інспекція тут завершується, і ми готові до фінального рішення. Всім ще раз доброго вечора. Я йшов сюди, маючи в голові цифру 300. Можу сказати, що за ці гроші, там, трошки південніше, ви отримаєте більше. Ви отримаєте більшу територію, ви отримаєте більшу кількість розваг. Справжній all-inclusive з кількості страв. Там будуть столи просто ломитися від цього. І в номері не буде просто маленького мила, там буде трошки більше всього. Але я думаю, що ті батьки з дітьми, які приїздять сюди, їздять не за турецьким all-inclusive. Вони не їздять за тим стандартним відпочинком. Я думаю, що для них набагато важливіше, коли їхні діти приїздять хворими, а їдуть додому щасливими, усміхненими. Ідея кіндер-готелів, яка тут, в Скадовську, показує новий рівень сервісу, має право на продовження. Саме тому іменем закону України, користуючись статтями 14, 45, 279, частиною 3 закону про інспекцію міст, я вручаю вам гордість міста. Молодці! Ні-ні, пане Олександр, тримайте. Це ваша гордість. Інспекцію готелю я закінчив. Лишилась іще одна важлива на сьогодні справа. Це наш експеримент з гаманцем. Як і завжди, ми перевіряємо містян на чесність. А Скадовськ – це місто курортне, тому, можливо, ми перевіряємо на чесність всю Україну, яка тут відпочиває. В мене в руках є гаманець, тут 314 гривень, є якісь картки, а головне, тут є візитівки нібито власника із номером телефону.
Я загублю гаманець і подивимось, що буде далі. Оскільки я на морському курорті, то гаманець губитиму на набережній. Так, ну що, гаманець ми загубили. Я оптиміст, тому сподіваюся, що на цей номер зараз зателефонують, аби повернути все, що там є, разом із гаманцем. Хоча... Буквально за 10 хвилин дзвінок. Алло, да-да. Ви случайно в Скадовській не віддихаєте? Віддихаю. Ми на вулиці знайшли портмоне, валяються, і тут візитки. Це, звичайно, не ваше? Ех! Люблю цей пункт в нашій програмі, тому що тут можу показати свої акторські здібності наповну. Да. Зараз, подождіть секунди. Слушайте, я точно гуляв і, наверное... А где это? Где это? Блюда, как кафе называется? Комедий. Да, спасибо. Боже, спасибо большое. Сейчас бегу. Спасибо. Добрий вечір. Володимир Остапчук, програма «Інспектор міста» на каналі 1+1. Вітаю. Значить, ви Сергій, це я почув по жіночому голосу. Як вас звати? Іріна. Значить, а тебе звати як? Женя. Привіт! Давай, хай-фай. Значить так, щойно ваша родина захистила честь і чесність місцевих жителів, а можливо, всієї України. Так, тепер розкажіть мені, ви відпочиваєте тут, так? В Скадовську. Звідки ви? З Херсона. З Херсона. О, то ви майже місцеві, так? Слухайте, це перший раз ви повертаєте гаманець і знаходите його? Перший раз знаходимо. Значить... Думали, може, молодий чоловік на берегу. Потеряв кошелек, потім дівчинку в кафе поведе і розсчитатися. Не з чим буде, треба позвонити. Так, все, не буде мучити вас. До побачення, гарного вечора. Щасливо. Клас, така приємна, гарна родина. Наша провокація із гаманцем вдалася. Люди в Скадовську чесні, і за це потрібно сказати дякую Херсону і цій прекрасній родині. Ранком наступного дня найпершу я вирішив перевірити освіту. Влітку у школи та виші на канікулах, тож для інспекції ми обрали дитячий табір. На території Скадовська більше 30 дитячих таборів. Зараз ми будемо інспектувати дитячий табір «Дельфін». Тут уже побували наші агенти, але адміністрація закладу, звичайно ж, про це не здогадується. Якщо інформація, яку знайшли наші агенти, підтвердиться, то це жах. Добрий день. Добрий день, уберіть камери. Чому? Тому що я вас не знаю. Давайте познайомимось. Уберіть камери, будемо знайомитися одні. Охоронець явно не в гуморі. А можна когось із адміністрації? Я сказав, я розмовляти буду з одним. Ви, мабуть, служили в армії. Я був ментом. Так міліція ж з народом. Я нічого не чіпав. Це 1+1, знімальна група проєкту «Інспектор міста». Ми хочемо поспілкуватися з адміністрацією. Не можете спілкуватися ні з ким. Чому? Тому що вийдете з території. Вийдіть з території! Ви що, це х**, що ли? Не обзивайтесь, будь ласка. Ми журналісти. Іди сюди! Ідіть хтось до нас, ідіть. Інший охоронець не дуже хоче йти. У нас є всі дозвільні документи. Ми хочемо поспілкуватися з адміністрацією. Директор запретив це на територію заходити. Бистро вийшли! Нехай сам директор вийде і з нами поспілкується. Ми ж приїхали задля того, аби подивитися, як дітки оздоровлюються. Ми з гарними намірами, ми ж нічого не кажемо. Я тебе сказав, давай включайся. Це ЗМІ. Директор запретила, тобі що не ясно? Саша, що ти мовчиш? Я не можу трогати. Кого? Який закон? Директор запретила, це частна собственность. Схоже, другий охоронець трохи більше обізнаний у законах. А от його колега все ніяк не вгамується і починає пускати у справу руки. Не чіпайте мене руками, я нічого протизаконного не роблю зараз. Дайте хай не знову... Поліція, пожалуйста, приїдьте срочно, тут вооружене нападіння, це саме, на дельфін. Лагер дельфін, срочно приїдьте, сюди. Група більше 10 чоловік. Більше 10 чоловік, срочно приїдьте. Почувши такий дзвінок у поліцію, ми, звісно ж, почали хвилюватися. І уявляти поліцейських, які кладуть нас обличчям в асфальт. Але нам потрібно було робити те, заради чого ми тут. І, здається, адміністрація зрозуміла, що ми не підемо просто так. Тому ось до нас вже хтось іде.
Ви хто? Доброго ранку. Я директор. О, дуже приємно. Володимир Остапчук, інспектор міста. Зупиніться зі зйомками. Ні-ні-ні, не чіпайте камеру, будь ласка. У нас є посвідчення, у нас є санітарні книжки, у нас все є, у всіх. Та ви що, покажете зараз на камеру всі санітарні книжки? Будь ласка. Ось, дивіться. Ось, редакційне завдання. Знаємо, звідки замовлення. Замовлення? Так. Ви думаєте, що це замовили? Та, слухайте, я впевнена. Ваші сусіди з Аврори. Дитячий табір замовили. Ага. Це ми також ще не чули. Після довгих суперечок у пані директора таки не лишилось аргументів. І їй довелося визнати законність нашого перебування в таборі. Щоправда, проводити інспекцію разом із нами вона відмовилась. Натомість віддуватися залишила старшу вожату. Пристрасті вляглися, у нас є старша вожата. Я чую зараз звук, до речі, як миються тарілки. Це що зараз відбувається? Був сніданок. Сніданок. Добре, якраз з кухні і почнемо. Ходімо. Всім-всім добре утро! Дитячий табір, клас. У нас 8 залів. Так, це зала називається «Клоун». Зали просторі й світлі, в них гарний ремонт. Проте, схоже, тут давно не прибирали. Сподіваюсь, на кухні буде чистіше. Подивимось, в яких умовах готують. По-перше, хочу сказати, що працівниці в чепчиках, фартушках, рукавичках. Це зал видачі, і я хочу сказати плюс, що тут, бачите, все підписано. Готова продукція, контрольна порція, є строки зберігання реалізації продуктів. Бачите, тут є всі норми, це все є підписано, це дуже добре. Пані Галина, у нас ви кухар. Розкажіть мені, що сьогодні на обід у діток? Суп гороховий з грінками. Так. Сьогодні на обід буде у діток фріз. Так. З овощами. Ага. Сьогодні у діток буде шніцель. Шніцель? Так. Нічого собі. З сиром. Але я помічаю, що не тільки із сиром. А що тут муха у вас плаває? Є муха у нас ось плаває. Там. Це на вас іспугалась, не впала. Скоріше її своїми криками налякав ваш охоронець. До речі, 18-денна зміна в таборі коштує 14600 гривень. Я б хотів, щоб за такі гроші мою дитину годували якісними продуктами, а не дохлими мухами. Це чай буде, так? Це зелений чай буде. Чого він знов теж не накритий? Ну, тут же мухи літають. Ну, тому що тільки-тільки закінчили роздачу. Як же ми невчасно? Тут все начебто і непогано, якщо не враховувати муху, яка плавала в компоті. Цікаво, якби я цього не побачив, то комусь із діток попалася б додаткова порція м'яса? Йдемо до холодильників, там, де зберігаються продукти. Доброго ранку. А ось і холодильники. Тут у нас молочні продукти і гастрономія. Це найперша річ, яку потрібно перевіряти в дитячих таборах, бо це молочні продукти. І це діти, це у нас сири. Я вибірково взяв кілька на перевірку. Вони зі строком придатності, який відповідає стандартам. Давайте ми перевіримо зараз температуру. Близько 0 градусів. Тут температурний режим витриманий. Доки я перевіряв цей холодильник, наші агенти знайшли ще один, більш цікавий. А там, де риба сира, у нас сир, яйця, молоко і тхне. Цей штин звідси. Понюхайте. Понюхайте сам холодильник. Що подобно? Так, чекайте. Тобто ви вважаєте, що я кажу неправду зараз? Тут смердить цей холодильник. Холодильник. Смердить. Бачите? Зараз ми вимушені зупинити нашу інспекцію, тому що приїхала на виклик поліція. Підемо спілкуватися з правоохоронними органами. Доброго дня. Добрий день. Ви на виклик приїхали. Я чув по телефону, що це озброєний напад групою людей. Ну, не озброєний напад. Нас виклик прийшов, що проникли на територію. Ага. 10 осіб. Я так. Начальник слідчого відділення. Так, дуже приємно. Ми журналісти, телеканал 1+1. Нам вже розповіли. Так. Охоронець просто кричав, що ми на незаконних підставах, ми проникнення. Вже роз'яснили, що це на законних підставах, ніхто перешкоджати з охорони не буде. Що ж, добре, що поліцейські у Скадовську виявилися набагато адекватнішими за ментів.
Зараз ми йдемо в корпус номер 2, де у нас найменші дітки 7-8 років. Тут замок. Я не бачила. Зараз це ж закриває, щоб діти не йшли в цей час. Я не здивований, що тут висить замок. Адже мої агенти повідомляли, що у цьому корпусі просто жахливі умови. Значить, якщо ви дитина і захочете з 10 до 12 повернутися до себе в кімнату, щось забрати, змінити одяг, ви поцілуєте замок. Та я можу почати інспекцію, навіть не потрапляючи всередину. Тут скла немає. Гляньте на вікно. Ось тут. Це шибка розбита. Кидання полотенчиком. Мене били в цій програмі вже рушником. Я думаю, що те може зробити тільки та жінка, яка була на пляжі. Все полущено, все відвалюється, все якесь покорьожено. Подивіться. У нас на сайті написано 2 корпуси. Я заходив на сайт табору, але цього корпусу там не бачив. Виправимо це. Так. У вас є 2 корпуси на сайті? Так. Зараз я зроблю фотографію для третього. Ось Валентина, наша покоївка там. Ага. Пані Валентина, де ключі? От я на тому корпусі працюю. А тут на цьому корпусі хто працює? Валентина Трофимівна. Інша Валентина? Да. Ми сплутали Валентин. Ну, мабуть. Доки шукають потрібну Валентину, я вирішив подивитися, чим займаються діти. Давайте, граємо гарно, бо кіно знімають. Все, гейм овер. Дякую вам за гру. Не ламайте дерева. Все, пока. Тут до вечора заберете. Щасливо. Ну от, волейболісти з мене не дуже. Повернусь до своїх прямих обов'язків. Знаєте, що помітив? Кругом дітки чимось займаються, і один хлопець сидить на лавочці. Чого він там сидить? Зараз ми дізнаємось. Вітаю. Вова. Мене звати Денис. Денис. А закривають у вас взагалі цей корпус? Ну, звичайно, ні. Ну от, все зрозуміло. А мені повідомляють, що завдяки двом Валентинам ключі таки знайшли. Зараз подивимось, що ж від нас так приховували. О, вже відчинено, бачите? Так, ну що, ходімо, давайте. Ви перша, я за вами. Ой. Кімнату покажіть мені хоч якусь. Заходьте. На такому там аж старших мальчика моєго отряду. Тут прибирали вже в кімнаті? Так. Прибирали. Зверніть увагу, будь ласка, на підлогу. Кришки якісь. Пісок. От зараз я зроблю ручками отак і покажу на камеру. Це навіть ганчірку не треба. Гляньте. І вони цим дихають. Слухайте, а тут взагалі ремонт не робився. Ви просто шторки повісили і меблі нові поставили. Стеля, стіни, оце освітлення, оця витяжка бруднюща. Я її навіть руками не можу чіпати. Та найжахливішу картину я побачив у коридорі. Загін хлопчиків, дівчаток і загін комарів, які проживають у цьому корпусі. Ну, такого я точно не бачив в дитячому таборі. До туалету вже боюсь заходити. А що це за туалети у вас? Хлопчачі і дівчачі. У вас один спільний туалет для хлопчиків і для дівчат? Він не спільний, він різний. В одному приміщенні не може бути туалету для хлопчиків і для дівчат. Це так конструкція вже 55 років. При чому конструкція? Є норми. Є санепідемстанція. Хто вам давав взагалі цей дозвіл? Не може такого бути. Один туалет може бути виключно для хлопців, і один туалет може бути виключно для дівчат. Для хлопців і для дівчат. Ні. Ще більше мене здивував душ. Чекайте, душ у вас на вулиці? Це тут миються діти? Так, як і в сусідньому таборі, так і в нас. Давайте ви за свій табір відповідаєте. Чому він на дворі? Я цього не розумію. Де вони роздягаються, діти? Там. А як вони волосся сушать? В корпусі. Вони з мокрим волоссям йдуть в корпус. Ось туди. Це метрів, мабуть, 40-50 звідси. Ну, швиденько так. Швиденько. А коли холодно, ще швидше. Швидше. Із почуттям гумору в старшої вожатої все гаразд. Але мені чомусь не смішно.
Це звичайна душова кабінка на пляжі може бути, коли пісочок там змив. Я, чесно кажучи, так і думав на початку. Але це єдиний душ, який є в цьому корпусі. Тут купаються двометрові, тут 1,80 м та 1,70 м. Я 1,60 м також достану. От дістаньте сюди. Це доросла вожата. Доросла. Але я як діти 7-8 років купаються? Але ходімо. Маленька. Я уражений всім побаченим. Але найбільше мене шокувала інформація від агентів про те, що діти у цьому таборі палять. І для цього відведено спеціальне місце. Курять діти тут чи ні? Ні. А що це у вас тут таке? Це місце для дорослих. Це місце для паління. Там бички, недопалки всюди, подивіться. Ну, є слісаря, наприклад, бички можуть курити. Ага. Діти тут не палять у вас? Взагалі? Ну, тому що це не можна. А давайте ми зараз зробимо невеличкий перекур. У нас є відео. Якщо можна, зараз ноутбук не дайте. Буду подивитися, ну дай одну сірку, ну, пожалуйста. Вона мені була дуже. Юля, дай мені сірку. Юля, дай сірку, я тебе завтра дам. Я тебе завтра дам. Пожалуйста, я тебе завтра дам. Завтра? Ми будемо останавливатися на остановках, я тебе дам. Вони на цій лавочці сиділи, і вони тут палять. Ви не знали цього? Ні. Я впевнений, що ви знали про це. Ні. Просто зараз на камеру не хочете нам казати. Ні. Ось і все. Щойно тут кілька хвилин назад була колега ваша, яка нагла на нашу знімальну групу, сказала, що тут курити зараз не можна, бо приїхав ревізор чи інспектор. Уходили відсюди. Ну, швидше! Ревізор на території попросили всіх відсюди убрати. Мені цікаво, чи знає про це директор цього табора. До неї в мене особисто накопичилось дуже багато запитань. Та директор, очевидно, передбачила такий перебіг подій і накивала п'ятами з табору. Її немає, тому що машини немає. Машини? Вона від'їхала взагалі? Що ж, доведеться оголошувати вердикт персоналу. Адже вони також не святі. Ми закінчили інспекцію дитячого табору «Дельфін». Справа в тому, що у нас тут був агент, і вона надіслала нам кілька відеороликів. Перша героїня ролика – це Аня. Я попрошу зараз показати це відео. Ні, ну дітки класні, скажи собі на мої малих. Якщо треба, моїх малих п***ть. Жили мене, я підхожу з сиротухи, нагаю. Жирала, і не ходять спокійно. Те, що записано, чітко каже про те, що ви б'єте дітей. Ну, діти у мене класні. Ну, якщо треба, я їх свертухи можу. Я не вмію навіть бити свертухи, ну просто так образно сказано, блін. Образно сказано? Ви розумієте, що я зараз говорю як батько, який, можливо, відправить дитину в дитячий табір. Якщо він навіть побачить, що там вважати і своїм колегам говорить про те, що він, вибачте, дітей, то я втричі подумаю, ніж відправити сюди дитину. Це був розговор серед вважатих, і це було преувеличено, і... Ці ошибки ми справді. Ну, серйозно. Я соблюдаю... Якщо ви хочете виправляти ці помилки, то виправляйте їх з віртухи. У вас є медичні книжки ваші? Є? Так, у доктора. Ім'я нашого агента Аня. І кілька днів тому вона поїхала з табору. Але в Ані не було медичної книжки. Санітарку? Нету. Блін, що прикинула, можна прикинула. Нічого, зробимо. Ви взяли на роботу людину, вважату, без медичної карти? Наш агент поїхала звідси не через те, що вони безкоштовно відпочивають чи їздять в турне, а те, що тут у дітей в воші. У нас є відео. Слушайте, а хто взагалі нашов в шиї? А, вона мені тільки що, коротше, сказала, що це у неї здохшивши. Це виводили, вони були в іншому таборі. Лікар з медсестрою, з лупою і так далі. І? Переглядали і відправляли в корпуси. У них чиста голова після оброблення. Тобто, у них раніше була, а зараз після оброблення немає. Позовіть доктора, як він об'яснить. О, лікар. Це у нас лікар дитячого табору, так? Доброго дня. І у нас працював агент тут, яка була вожатою на кілька днів. І вона бачила, як в 7-му чи 8-му загоні дітей були вощі. Вщів немає, а вони оброблені вже вдома. Так. До заїзду.
Лікар каже про те, що вони всі були оброблені, вичесані. Вичесані. Всі. Ага. Ніхто в корпус не пішов з вошами. Ага. Можливо, так і було насправді. Та гниди у волосі дітей наш агент зафіксував. Цікаво, що ж тоді пан лікар скаже з приводу того, що діти у таборі палять? Ви знаєте про те, що діти ваші курять? У всіх таборах курять. Дома їм дозволяють. Батьки. Тому вони і курять, понімаєте? Несподівана відповідь, як для лікаря. Хоча від цього лікаря годі чекати іншої. У нас і відео просто де ви курите на території? Ні, не може такого. Не може бути, добре. Не знаю. Погнали. Коментувати це відео лікар відмовився. Але я і без цього готовий оголосити наше рішення. Програма «Інспектор міста» завітала в дитячий табір «Дельфін», тому що нам важливо знати, в яких умовах оздоровлюються діти. Після того, що я побачив на кухні, побачив в корпусах і після вашого ставлення. Ось ця табличка має бути в руках директора. Директор сама не з'явилася, тому я попрошу вас її передати. Але на цьому наші пригоди в таборі «Дельфін» не закінчилися. Нас закрили тут? І сказала директор, що поки вона не приїде, ми звідси не вийдемо. Все. Дитячий табір суворого режиму. Я, чесно кажучи, не здивований. Це точно в дусі дитячого табору «Дельфін». Нас спочатку не впускали, тепер не хочуть випускати. Ви знаєте, що це перешкоджання законній журналістській діяльності? Ви не маєте права нас отримувати тут. Відкрийте, будь ласка. Нам ще раз викликати поліцію? Ні, ніхто нічого не відкриває. Та, схоже, ані з санітарними нормами, ані з законами в цьому таборі не знайомі. Що ж, доведеться долати паркан. І так зробить вся знімальна група. Давай. В таборі ми дізналися, що дітей возять на екскурсію в дельфінарій. І мені захотілося перевірити це місце. Але виступ там починається о 18:00. Тож поки відправлюсь у місце, про яке так багато чув. Я б залюбки позасмагав на пляжі, але в самому Скадовську після вчорашньої перевірки боюся. Та всього за 6 кілометрів звідси є райський куточок – українські Мальдіви. Обіцяють, що на острові Джерелгач білосніжний пісок, красива природа та чиста вода. Перевірю, чи так це. Острів знаходиться, ну, хвилин 15 звідси. Його видно далеко на горизонті. Я думаю, що це буде цікава пригода. Водний інспектор міста. Поїхали. Так ось воно яке справжнє південне диво. Найбільший острів України, який називається Джерелгач. До речі, нам обіцяли, що це справжній природній заповідник. Однак, я вам чесно зізнаюся, що це не такий вже й безлюдний острів, як нам обіцяли. Мені говорили, що тут багато диких тварин. Та поки бачу тільки двоногих. Я бачу цілу дику зграю. Самки і самці збираються в пари, вони засмагають, їдять дині, п'ють пиво і слухають Олега Винника. О, тепер я розумію, чому це місце називають українськими Мальдівами. Нарешті я побачив тут білий чистий пісочок, чистесеньку воду і гарне море. Та зовнішня краса часто оманлива. Тож мої агенти взяли тут воду на аналіз. І його результати мене шокували. Приємно шокували, бо ж вода тут чиста. Зараз ми запитаємо у тих, хто тут відпочиває, чи бачили вони дельфінів, я не знаю, якихось диких кабанів. Ви тут відпочиваєте ось в цих наметах, так? Круто. Слухайте, до речі, називають Джерелгач українськими Мальдівами. Ви погоджуєтеся з цим?
Тому що білий пісочок, чисте море. Я не був на Мальдівах, я не знаю. Казали, що тут можна на світанку дельфінів навіть побачити. Їх багато, вони прям припливають до берега. А я бачу тільки дядька на матраці, який намагається уплисти в Туреччину. Напевно. Дякую, гарного відпочинку вам. На острові люди відпочивають в палатках. І при бажанні можуть зняти будиночок за 700 гривень на добу. А ще на Джерелгачі є аж два маяки. І подейкують, що один із них збудований за проєктом самого Ейфеля. Хто б міг подумати, що ця примара з фільмів жахів насправді є далекою родичкою тієї самої паризької Ейфелової вежі. До речі, тут є і діючий маяк, і саме біля нього, як нам розказували, і водяться дикі кабани. Ходімо шукати. За цим краєвидом острів легко сплутати із африканською саванною. Але ось бачу доволі симпатичних собачок. Давайте поспілкуємось з людьми. Доброго дня! Ви не бачили часом диких кабанчиків? Ось дивлюсь. Це ви відео прям показуєте? Так, зараз. Ого, який. І ще один. Після шостої вони тут гуляють. Повірю на слово, а нам вже час повертатися. Глянь, така прикольна штука в морі. Це якийсь парашут чи що це таке? А ось я бачу в дівчини такий самий. Добрий день. Здравствуйте. А це таке саме, як отем я в морі бачив, да? Один в один. Що це таке взагалі у вас? Це кайт. Є такий замечательний вид. Кайт? Англійською кайт – це ж повітряний змій. От принцип тот же. Ага. А це з вами оцей хлопець так, да? Це мій муж. Він мене навчив. Це був мій перший інструктор. Це у вас службовий роман тоді виходить, да? Ну, почти. До речі, я таке бачив на якихось таких, не знаю, Ібіца, курортах Франція, Маврікій. А тут, бачите, на Джерелгачі. А зовсім не обов'язково далеко їхати. На самом деле, це місце, як по мені, одно із лучших просто, даже, наверное, в мірі. Ви посмотрите на ці красоти. Вітаю, я нічого не маю, це ваша дружина. Ви подружня пара, і ви обидва займаєтесь кайтингом. Скажу більше, ми навіть чемпіони України по цьому виду спорту. Нічого собі. Складно це навчитися цим займатися? Складно, це поняття относительне. Щоб навчитися, приблизно потрібно около 12 часов обучення з інструктором. Мене можна навчити? Ну, приблизно, хоч якісь ази. Може, розказуйте мені, що, з чого почнемо? Ну, за виглядом, це мені нагадує середньовічний пояс вірності. Хоча ні, пояс невірності. Так, далі що? Це трапеція. Ми її вдягли. Зачепили. Оце що в нас таке? Це страховка. Ага. Страховка, яка крепиться к кайту. Ага, добре. Все, я готовий? Да. Давай пробувати. А я не улечу з ним? Ні. Стой. Так. Смотри, наше обучение состоит из упражнений. Впереди у нас до доски еще должны пройти 5 упражнений, чтобы это было эффективно и безопасно. Це скільки ще часу? Это примерно в районе 4-3 часов. Скільки? У нас немає стільки. Я хоч в воду зайду. А я на такому парусі в Туреччину зможу зараз махнути? При определенному вітрі, да, зможеш. На жаль, покататись у мене не вийшло. Сподіваюсь, що наступного разу я пройду повний курс і зможу нормально проїхатись на кайті. Що ж, наші очікування виправдались, і Джерелгачі справді ідеальне місце для того, щоб втекти від цивілізації, насолодитися чистою водою, білим піском, такими мальовничими краєвидами. А поки треба повертатись на велику землю. Важливо не тільки поздоровлювати дітей в дитячих таборах, але ще, як батько скажу, важливо їх якимось чином розважати. І тут нам порадили відвідати скадовський дельфінарій. Саме його ми зараз і проінспектуємо. Нам треба хтось із адміністрації. Ми з 1+1, програма «Інспектор міста». До каси зворотіться, там вказує адміністратор. А ви не працюєте тут? Ми працюємо. То приведіть, будь ласка, адміністратора. Але замість того, щоб кликати адміністрацію, працівники почали замикати всі двері на замок. Тож добре, що тут вже були наші агенти і розказали, як потрапити в басейн. Добрий день. Це інспектор міста на каналі 1+1. І ми хочемо перевірити, в яких умовах у вас тут дельфінчики, які у вас басейники. Ходімо, ви нам покажете.
Піднявшись на другий поверх, одразу помічаю ванну з водою. Невже в ній живуть тварини? Це морський котик, да? Яка тут площа цього басейну? Тут необхідна площа для того, щоб коти себе почували вільно. Тут два морських котика, і вони тут живуть. Це просто жах. Два морських котики живуть у крихітній ванні. У мене ванна вдома більша. Згідно наказу про затвердження порядку утримання тварин, площа басейну для одного морського котика має бути 20 квадратних метрів. Мені одному здається, що тут немає навіть і 5 метрів. У цьому дельфінарії, судячи з плану приміщення, близько 700 місць. Квиток коштує від 250 до 300 гривень. Навіть якщо рахувати середню ціну 275 гривень, при повній посадці з двома виставами за день дельфінарій отримує 385 тисяч гривень лише з продажу білетів. А за місяць набігає понад 10 мільйонів гривень. І це не враховуючи гроші за плавання з дельфінами, фото та дельфінотерапію. Невже цих коштів не вистачає, аби створити нормальні умови для тих, хто їх приносить власник? Сподіваюсь, принаймні основний басейн відповідає нормам. Це основний басейн, в якому проходять і вистави, і терапія, і все необхідне. Ага, ага. А як цього дельфінчика звати ось того краси? Дорі Манюня. Дорі? Вона Манюня, є ще один дельфін. А є, да, є Нептун, і трохи старший. Агенти, які тут були раніше, хотіли взяти воду на аналіз. Але тренери пильнували, щоб до басейну ніхто не підходив. Тож зараз на себе цю місію взяла наш режисер. Один із співробітників просто вибив банку з рук. Схоже, їм є що приховувати. А за хвилину поспіла підмога. Ну, а хто вас допустив? Ми з інспекцією приходимо до Степана Кличе. Дайте ваші документи. Будь ласка, ви свої тоді дайте. Хорошо. Ось мої документи, дивіться. Да, це ви інспектор? Прес-карта, да. Де здесь написано, що ви інспектор? Це програма називається «Інспектор», я журналіст. Питання будете називати, ставіть. Дайте мені документи. Подожди, зараз фотографію. Не пихайте мене, будь ласка, дайте мені документи. Дайте, вийдіть, пожалуйста. Дайте вас мені, сюди, я не звав. Дайте мені, будь ласка, мої документи. Пойдем. Схоже, чоловіку так сподобалось моє посвідчення, що він вирішив залишити його собі. Дайте мені документи мої. Вийдіть отсюда! Стоп, стоп, стоп. В яких умовах мають утримуватися тварини? Вийдіть отсюда! Але замість пояснень, чоловік починає кидатись на знімальну групу та ламати техніку. Я вибрав, вийдіть отсюда! Дайте, ясно було з першого разу? Дайте, почіть. Що ви робите? Вийдіть отсюда! Будьте розпустимо на сьогодні. Я вам перейду. Я вам перейду. Чоловік ніяк не заспокоювався. І далі він вже міг завдати шкоди не тільки техніці, але й здоров'ю наших співробітників. Да. Значить, нам зламали зараз техніку, це мікрофон. Він вирвав його просто з м'ясом. Виявилось, що на знімальну групу напав сам директор дельфінарію, який досі не віддає мого посвідчення. Так, ну що, шоу почалося на півтори години раніше. Олексій Андрійович, дайте мені мої документи, будь ласка. На, Ігор Іванович. Це мені документи. Ігор Іванович, не віддавай ми поки. Так, стоп, як це не віддавай? А отак, не віддавай. Що ж, все це зайшло занадто далеко. І, схоже, час викликати поліцію. Та виявилося, що це вже зробили співробітники дельфінарію. Здравствуйте. Так, вітаю, Володимир Оставчук. Представтесь, будь ласка, ви хто? Старший сержант поліції Котельников. Ми є журналісти, і ось там моє посвідчення, яке свідчить про те, що ми займаємось законною журналістською діяльністю. Можна я заберу свої документи? Документи задав. Да, будь ласка, дайте мені. Та форма поліцейського мені виявилась трохи підозрілою. У вас навіть жетони і все не відповідає тому, як мають виглядати українські поліцейські. Ваше посвідчення, будь ласка. Молодший інспектор управління поліції охорони. Виявилось, що під виглядом поліції Олексій Андрійович вирішив покликати охоронну дельфінарію. Тепер наша черга викликати поліцію. Нам зіпсували техніку, ми маємо це точно зафіксувати зараз. До речі, перевіримо і безпеку. 10 хвилин назад ми викликали поліцію. Поліцію довелося чекати 17 хвилин. Хоча за нормами, поліцейські мають прибути на місце події максимум за 10.
О, доброго дня. Справа в тому, що у нас відбувся конфлікт із директором цього дельфінарію, і нам зламали нашу аудіотехніку. І побили адміністратора нашого. Чи то дві заяви написані в поліцію, чи, можливо, страх, що відмінять виступи, вплинули на Олексія. Але він навіть погодився відповісти на наші запитання. У нас були агенти, які підтверджують про те, що вони в хлорованій воді живуть. Це неправда. Жіночки ваші на касі сказали, що вони живуть в хлорованій воді. Ну, не знаю. Оказалось, що в басейні хлорка, в будь-якому случае какой-то процент хлора добавляється. Вони що ли в этом басейні все время живуть? Ну, конечно, летом, да. Окрім цього, ми з'ясували, що площа басейну цього дельфінарію складає 254 квадратних метри. А за нормами має бути не менш, ніж 275. Тож час підбивати підсумки. Зараз друге завдання, де вистава. Ось дельфіни у нас розважають людей. Плавають в басейнах, які менше за норму. Але всім весело, всім подобається, шоу продовжується. Ви знаєте, сьогодні мене не пустили сюди, мені довелося купити квиток за 300 гривень. Але я думаю, що ось це шоу замість мене. Побачите, ця табличка. Піду покладу її на місце. Дивіться далі. Зустріч інспектора з мером-нудистом. У мене нету плавок, але я думаю, що нас ніхто не бачить. Можемо галяка. Та який заклад Скадовська кардинальним чином зміниться за місяць? Інспекція Скадовська майже завершена. Останній пункт – зустріч з мером. Зустріч із очільником міста ми призначили в місті, яке є візитною карткою Скадовська – це міський пляж. А ось, власне, і він, наскільки я розумію. Вітаю. Добрий день. Володимир. Олег. Ми підготували для мера невеличку провокацію. Наші агенти взяли морську воду на аналіз, і ми були шоковані результатом. Тож подивимось, чи погодиться мер покупатися. Місто-курорт Скадовськ славиться на всю Україну своїм морем. Тому я пропоную разом зі мною скупатися. Без вопросів. Ви прям вже підготовлені? У вас є плавки? У мене нету плавок, але я думаю, що нас ніхто не бачить. Ми будемо з мером. Голяка? Можемо голяка, якщо дівчата відвернуться. План мера провалився, тому що серед операторів була дівчина. І вона точно не відвернеться. Ну, жарти жартами, давайте ми все-таки будемо одягненими. Так. Ми для вас знайшли, все, дивіться. У нас є рушники. Пішли переодягатись. Ну що, пане Олег, ви готові? Так. О, клас. Ну все, ходімо у море. Так, ну що, до зустрічі на острові Джерелгач. Чого від вас тільки не ждати, скажіть. Давайте, хто швидше до берега. Три, два, один. Так не чесно! Хто сказав, що буде чесно? Так, рушнички нам подали. Значить, ну, зараз подивимось, хто ви. О, ви теж, ми два вовки, бачите? Я вам скажу, що ви сміливий чоловік, якщо чесно. Я сумніваюся, але, може бути, вам показалось. Так? Ні, ви сміливий чоловік, тому що ви не боїтеся купатися в цій воді. Знаєте чому? Чому? Тому що у нас є її результати. Можна, будь ласка? ЛКП, так звані. Да. Їхній індекс має бути 5 тисяч, тут більше 24 тисяч. За дослідженими показниками, міст азоту аміаку перевищений в 5,5 разів. Нітратів перевищено в 1,5 рази. Вода не відповідає вимогам санпін розміщення устройств експлуатації оздоровчих закладів. Схоже, мер вже знає, що ми брали воду на аналіз.
Мы сделали повторные анализы по всем пляжам, да? Так. Показали нормальный анализ. Ага. После того, как мы начали разбираться, действительно, какой причины были такие анализы, сказали, что анализы брали днем, после дождя, когда убирали гниющую камку, и это может быть связано с данными показателями. Вода тут чистая. Ми шукали хоч якусь адміністрацію, ми їх не знайшли. Ми знайшли один громадський безкоштовний туалет, але, вибачте, я туди навіть підійти боявся. Благоустрою немає взагалі. Наметів, там, де люди можуть сховатися від сонця, немає. Там шифер, який поламаний, падає людям на голови. Ну як це так? Ми поставимо табличку, що там купатися не можна. Оце ви так вирішите цю ситуацію? Давайте так. У вас є всього місяць. За місяць ми повернемось сюди і подивимось, наскільки ця ситуація зміниться. Та ми там наведемо порядок. Домовились. Тоді до зустрічі рівно за місяць? Да. Інспектор завітає. Заплив на остров. Ще... Добре, давайте, хто перший повернеться, той буде мером міста. Хорошо. Поїхали. Інспекція Скадовська завершена. Це були дуже бурхливі 48 годин. Десь нас зустрічали посмішкою, а десь все закінчувалося погрозами, побоями і навіть поліцією. Але попри все це, в місті ми побачили дуже багато небайдужих людей. І я сподіваюся, що завдяки ним Скадовськ зовсім скоро реалізує свій шалений потенціал. І наступного разу я повернусь сюди вже зі своїми дітьми. За місяць ми повернулися в кафе «Молодіжний», хоч там повним ходом ішов ремонт, пані Оксана показала нам усі зміни. Дерев'яні дощечки тут замінили, бойлер відремонтували. 58,9. А в моторошній кімнаті тепер чистота і порядок. Тож «Молодіжне» заслужено отримує гордість міста. А от на дитячому пляжі, який обіцяв привести до ладу мер, все залишилося так, як і було. Рятувальних вишок немає, навіси від сонця напівзруйновані, водорості на березі купами, а туалет такий само брудний. Шкода, що місце, яке могло зробити Скадовськ привабливим курортом, лишилось захаращеним. Підіб'ємо підсумки інспекції Скадовська. Послуги – 1 бал. Але це цілковита заслуга готелю «Затишний» і аж ніяк не пляжу з дельфінарієм. Медицина – 1 бал. Харчування – 1 бал. Еліта – 0 балів. Освіта – 0 балів. Безпека. Поліцейські не дуже швидко відреагували на наш виклик у дельфінарії. Але, прибувши на місце, професійно розібрались у ситуації. За фактом нападу на знімальну групу було відкрите кримінальне провадження. Допитаний директор дельфінарію та свідки. На даний час ведеться слідство, і, сподіваємось, винні будуть покарані. Окрім цього, гаманець у Скадовську нам повернули майже миттєво. Тож за безпеку місто отримує 2 бали. Таким чином Скадовськ набирає 5 балів. Дивіться у наступній програмі. Інспектор в Мукачево. Як лікують містян? Дексаметазон просто під столом лежить? 516! Дівчата, як? Я в шоці. Хто щинить переполох у таборі ромів? Та сенсаційне зізнання мера міста. У вас особисто чи були колись проблеми із наркотиками? Звичайно.